Є проблеми у житлово-комунальній сфері? Звертайтесь до кол-центру. Працює установа на базі ЖЕКу-10 з червня 2016 року. У телефонному режимі кваліфіковані оператори надають консультації мешканцям міста, тримають їх проблеми на контролі до моменту вирішення. Відвідувати установу не потрібно. Слід лише зателефонувати за номером 0800 50 93 50 і озвучити свою вимогу. Дзвінки безкоштовні. Про особливості роботи кол-центру ЖКГ розповіли на засіданні у мерії. Був створений минулому році кол-центр для того, щоб систематизувати всі звернення громадян, які надходять по сфері житлово-комунального господарства і там чітко бачити реакцію комунальних підприємств, наскільки вони швидко реагують, і пришвидшити цю роботу, більш оперативно на все реагувати, і в тому числі, щоб ми, як міська влада, могли бачити в одному місці суть всіх звернень. Кол-центр працює в штатному режимі, але він виключно приймає заявки від мешканців, які стосуються обслуговування житла. Головне завдання кол-центра, отримавши звернення від мешканця, передати його безпосередньому виконавцю, тобто не директору, не головному інженеру, а безпосередньому виконавцю. Тобто, щоб скоротити час на проходження від звернення до початку виконання. Усі заявки оператори кол-центру розподіляють на 4 так звані коди. Аварійне реагування, яке потрібно здійснити протягом години, реагування протягом доби, 2 тижнів чи просто консультація клієнта. Кожне звернення від чернігівців проходить у 5 етапів. Прийом заявки, передача її виконавцю, безпосередньо виконання, зворотній зв'язок від комунальників з інформацією про результат та закриття заявки. З кожною людиною оператори працюють індивідуально і не закривають питання, допоки сам заявник не підтвердить кінцевий результат проведених у його помешканні робіт. З 1 січня поточного року працівники кол-центру опрацювали вже понад 6 тисяч заявок. Щодня надходить близько 40 звернень від громадян. У більшості випадків людей турбують проблеми з водопостачанням та водовідведенням, а також ремонту житла. Люди телефонують різні, кажуть керівник та оператор кол-центру, але до кожного є індивідуальний підхід. Крім того, для персоналу періодично проводять навчання. У нас психологічні тренінги проводяться. Ми вчимо, як спілкуватися з людьми. Ми вчимо, як людина залишився довольний, який позвонив, навіть якщо людина дзвонить з якимось негативом. Негатив, зрозуміло, що проблема у людини в квартирі, в домі, і це роздражає наш народ. Тому ми вчимо так зробити, щоб людина вже положив трубку і залишився довольний і розмовою, і нашою роботою. Люди різні, самі розумієте, специфіка. Ну, мы стараемся как можно лучше объяснить им все, убедить, переубедить, объяснить, почему именно так, а не иначе. Кол-центр працює цілодобово, та до нічних змін оператори звикли. У всіх є опит роботи нічних сменок, і, в принципі, у нас же є відсипний після нічної зміни, і, відповідно, вихідний день, тому ми відпочиваємо. У нас виходить десь по 2 нічні зміни на кожного працівника, тому це не так утомительно. У Чернігові також створюють кол-центр міського голови, де будуть вирішувати проблеми громади Чернігова у різноманітних сферах. Тим самим міська влада контролюватиме роботу виконавців та швидкість їх реакції на звернення громадян.